якраз у нас готова презентація. Ми зараз дещо вам деякі, скажімо, секрети і несподіванки презентуємо. Я буду прохати лістати мені наші слайди, тому що я можу сама це робити, дуже гарно. Значить, ну всі ми знаємо, що Пірафест Тульщин відбудеться 8-10 червня. Я з задоволенням, скажімо, таку виконую місію, презентую